вітаю зі святом, шановні друзі! До вашої уваги прогноз погоди на центральному каналі. Вітер переважно на всій території очікується південний, помірної сили від 3 до 6 метрів за секунду. Схід сонця відбудеться о 5:25 ранку, а захід – о 20:20. А тепер про температуру повітря у регіонах Київської області. На сході Київської області в день 20 градусів тепла, вночі до плюс 8 градусів. Протягом доби мінлива хмарність, а у другій половині дня очікується невеликий дощ. На заході Київської області в день від 17 до 22 градусів, вночі 10 градусів тепла, ясно, без опадів. На півночі Київської області в день повітря прогріється до 24 градусів тепла. Вночі опуститься до плюс 8 градусів. Протягом доби – мінлива хмарність. На півдні Київської області в день плюс 20 градусів. Вночі плюс 12 градусів тепла. В столиці в день від 18 до 22 градусів тепла. Вночі близько 10 градусів. Протягом доби – ясно, без опадів. Це все про погоду. Бажаю вам цікаво провести час.